Вже двічі імунізувалася та має сертифікат, розповідає пані Ірина. Ділиться, вирішила зробити щеплення самостійно, адже хвилюється за своє здоров'я та навколишніх. Ба більше, родичів важко хворіли на коронавірус. Одна з близьких померла. Я просто знала, що це треба зробити щодо побічних реакцій. В мене зовсім ніяких не було. Взагалі, ну, як я жартую інколи, можливо, я і не помітила, бо там пройшло півгодини, я вбігла по своїх справах. Дівчина додає, не переймається через тимчасовий термін дії сертифіката. Гадає, до того часу у МОЗ розроблять певний алгоритм, як варто діяти. Та й нові щеплення її не лякають. Бо я знаю, що може бути від коронавірусу. От, і якщо скажуть робити третю дозу або робити нове щеплення, окей, без проблем. Крім того, цього понеділка Кабмін ухвалив рішення подовжити термін дії сертифікатів про подвійне щеплення до року. Ті ж, хто імунізувався лише один раз, теж зможуть отримати документ. Щоправда, лише на півроку. Набуде чинності постанова вже 20 вересня. Про те, що буде після закінчення строку. Подовжить сертифікат автоматично чи треба робити нові ін'єкції? Информации по поводу того, будет ли делаться пациентам нашим третья доза, так называемая, да, или полностью ревакцинация двумя дозами, на данный момент она в Украине отсутствует. Безусловно, есть наработки других стран, исследования, и некоторые страны уже как бы работают по алгоритму третьей дозы, скажем так. Це питання українці продовжують обговорювати і у соцмережах. Що буде з моїм сертифікатом вакцинації? Недійсний? Автоматично продовжать? Чи запропонують бустерну третю дозу? А чому бустерну? Хіба не потрібно буде ревакцинуватись щорічно, як і від грипу? Один з таких дописів прокоментував і голова Національної технічної групи експертів з імунопрофілактики Федір Лапій. Буде опція згенерувати новий сертифікат. Рішення вже є. Фахівці ж підкреслюють, у будь-якому разі щеплення – це єдиний спосіб перемогти коронавірусну інфекцію. Крім того, навіть якщо ви імунізувалися, все одно треба носити маску, тримати дистанцію та користуватися антисептиком. Нині у Маріуполі дві дози ін'єкції вже отримали близько 30 тисяч містян. Анна Мальцева, Володимир Безоблюков. Інформаційна програма «Дзеркало».